Вітаю всіх небайдужих до парфумерії. Моє ім'я Оксана. І в перший календарний день осені хочу привітати вас з цією чудовою порою. Коли сонечко ще світить та навіть гріє, коли дощ пробиває пилюку, коли вже не так спекотно, коли хочеться дихати на повні легені і коли природа нас обдаровує різнобарв'ям. Особливо хочу привітати та подякувати всім освітянам, у яких Новий рік починається не як у всіх з 1 січня, а зазвичай з 1 вересня. Бажаю вам сили, витримки та вдячних учнів. А я хочу свою ароматну осінь розпочати з парфумерного «Я» від Hermès. Jour d'Hermès і версія «Absolu». Це аромат, який підходить на будь-яку пору року. Це універсальний аромат, але для мене він є особливим. Тут м'якість грейпфруту разом з легкою солодкавою туберозою, духмяна квітковість, і від цього аромату у мене залежність. Зараз, як ніколи, хочеться привертати увагу до українських виробників та до робіт українських парфумерів. Цукерка та парфуми «Осінній ранок». Це настільки позитивний аромат, що він здатен покращити настрій навіть у найпохмуріший туманний день своїми соковитими, лоскотливими, теплими та солодкавими амбровими акордами та теплим яблуневим шепотом. Так-так, в ароматі є нота яблука, і саме на цю ноту звернула мою увагу пані Ольга з каналу «Пані Рома». Вона робила повний огляд на цей аромат. Я залишу посилання на її повне відео. А в цьому ароматі я відчуваю ніби не свіже яблуко, а спечене. І коли я власноруч робила зефір, то я запікала велику кількість яблука, потім відділяла пюре для приготування зефіру. І саме ось цим концентратом яблучного пюре для мене пахне цей аромат. Справжня осінь, я дуже люблю яблука, це один з моїх найулюбленіших фруктів. І аромат ніби пахне яблуками, затишком та деревиною. На теплу осінь ідеальним супутником буде Le Magnétique від британського нішевого дому Miller Harris. Створила аромат засновниця бренду Lynn Harris. Вона є незалежною парфумеркою, яка співпрацює із іншими брендами. І оформлення флакону вже є магнетичним, загадковим, як і сам аромат. Стартує, пощіпуючи ніс та ніби збуджує мої рецептори рожевий перець. Потім ніби обливає мене лимонним цитрусовим соком, який потім дещо засолоджується, починає стихати і ніби заколихувати мене цитрусовим димом. Дуже атмосферний аромат і надзвичайно приємно розкривався влітку, і я з ним крокую у осінь. Восени ідеально розкривається альдегідний «Багарі» від Роберт Піге. Стара добра класика у стильному флаконі. Аромат дуже динамічний, він насичений повітрям. Він пахне ніби вітер, насичений озоном. І водночас аромат пахне романтичними осінніми квітами, з дрібкою прянощів. Я в ньому відчуваю динаміку, запал і енергію. Histoire de Parfum, не синій флакон, 1.2. З ароматом я вперше познайомилась на парфумерній виставці у 2019 році, і з тих пір він не давав мені спокою. Час від часу я його наносила на себе в парфумерії, і врешті-решт зрозуміла, що він має бути у мене. Ось так, як він зовні оформлений, він так і звучить. Дуже різнобарвний, яскравий, то він пахне зеленою хрусткою травою, то він пахне хвоєю, ніби навіть ялівцем, то бруньками соковитими, то пахне димом багаття, навіть нагрітим сонцем камінням та безкраєм степом. Я в ньому навіть відчуваю сухотрав'я та інколи дзвінки конвалії. В цьому ароматі ніби зібрані всі 4 пори року.
Отже, восени він звучатиме просто розкішно. Спеціє одеколон від Comme des Garçons, Анбар. В ароматі велика кількість спецій. Тут є суха гвоздика і у вигляді квітки, духмяна лаванда. І все це поєднано з амброю у великій кількості та з мандариновою олійкою. Аромат прекрасно розкривається у прохолодний ранок, потім починає підігріватися на сонці і звучить навіть спокусливо. Насолоджуюсь ним. Наступний аромат також з акордом лаванди у поєднанні з ваніллю. Монгерлен стартує яскраво, іскристо, дзвінко, потім пом'якшується, починає солодшати, навіть припудрюється. Тут є ірис, аромат надзвичайно жіночний, максимально м'який, комфортний та затишний. Наступний аромат також про ваніль, але в поєднанні вже з орхідеєю від Van Cleef & Arpels. Це гурманський аромат. Він солодкий, духмяний, навіть горіхово-молочний та з легкою гірчинкою від шоколаду. Атмосферний, спокійний для прохолодних осінніх вечорів. Наступний аромат для мене особливий, тому що його створив мій улюблений парфумер Жан-Клод Елена, як і Жур від Ермес, Румба Тед Лапідус. Це багатий, яскравий квітковий букет в меду. В ароматі є також орхідея, як і у попереднього, також є троянда, жасмин, гарденія, конвалія, геліотроп. В ароматі також відчувається календула, і мені здається, її тут велика кількість. Також тут є жовті фрукти, це і слива, персик, нектарин та лича. Дуже насичений аромат. З ним може не кожен порозумітися, але ось зараз на осінь я ним планую активно користуватись. Дуже мені подобається його звучання, він такий своєрідний аромат-спогад. Наступний аромат також про спогади – меланхолійний Deep Night Ghost. В ньому також є абрикоси, персики, сливи. Я відчуваю соковиту духмяну диню, яка занурена у амбру. Він солодкавий, в ньому навіть відчувається квітковий нектар. І аромат ніби створений для затишних осінніх вечорів з каміном, димом та потріскуванням деревини. Магічна та містична Лулу від Кашарель. Це особливий аромат, який мене прямо асоціюється з кінцем жовтня, з шародінням жовтого опалого листя під ногами, з димом від того листя, яке ми спалюємо восени, та з пізнім врожаєм. Тут є також сливи, я тут відчуваю і яблучний акорд, ніби ми збираємо останні груші, вони пахнуть по-особливому, і так само цей аромат для мене є особливим. Ель від Лоліта Лемпіка, хоч на флаконі і зображені мушлі, камінчики, морські зірки, аромат для мене пахне осінню, початком осені. Він солодкавий, в ньому велика кількість ванілі в поєднанні з корицею, і це ніби такий ванільний кокон, і з ним приємно сховатися разом від негоди. І він ніби пігулка від поганого самопочуття, такої ностальгії або осінньої хандри. Наступний аромат також про атмосферу і про затишок, і про заспокійливу корицю. Calamity Jay від Juliette Hessegan. Це аромат на прохолодну осінь. В ньому відчувається і дим, і ладан, і сандалово-шкіряна база. І нота молекулярності не дає аромату повністю звучати густо та монументально. Вона ніби додає якусь свіжинку та інтригує. Пряно-спецієва Нубіка від Le Coven de Minim в такому стильному оформленні та в лаконічному флаконі. В ароматі заявлено лише дві ноти – ваніль та пачулі. Але вони звучать в найкращому прояві, не перекрикують одна одну і аромат – дуже атмосферний, дуже красивий, грайливий та загадковий.
теплі спеції у коко від Шанель. Розкішний, дуже теплий аромат. Тут є коріандр, гвоздика та тепла амбра. Також королева квітів – троянда. Неймовірно жіночний аромат, і це справжній витвір парфумерного мистецтва. Ще минулої осені я не на жарт захопилась ароматами від лабораторії Olfattivo. Пам'ятаю, була шалена злива, і я забігла в парфумерний магазин, щоб її перечекати. І одразу мою увагу привернули однакові флакони лабораторії Olfattivo. Я познайомилась з усіма ароматами, представленими у магазині, і, звісно, що пішла не з порожніми руками. А на цю осінь я обираю аромат атмосферу, аромат кашнуар, який для мене звучить ніби не класичною парфумерією, а він звучить ніби ось життя в моменті, коли не хочеться ні про що думати, а коли хочеться просто зануритись ось в цей аромат, який, на мою думку, пахне не класичною парфумерією. Тут аромат деревини, спецій, та так, тут є також коріандр, як і в ароматі коко. Він навіть перегукується дещо з коко від Шанель. Але це аромат, от коли ми купуємо спеції для приготування страв, і нам не потрібні ніякі підсилювачі смаку, ніякі емульгатори, а хочеться окремо придбати розмарин, окремо орігано, окремо, можливо, майоран. Так само і в цьому ароматі. Це ніби якась окрема історія, окрема атмосфера, окремий затишок. За це я і люблю аромати від лабораторії Olfattivo, що в кожному флаконі це щось особливе. Опіум від Yves Saint Laurent і навіть колір флакону, так само як і настрій аромату, нам нагадує пожовкле осіннє листя. В ньому переплетено багато всього, ніби навіть багато різних настроїв. Тут є і крапля цитрусів, і відчувається навіть якість стручків ванілі, і димність бобів тонка, які звучать злегка, ніби під тоном. Потім я відчуваю і насичені квіти, вони ніби з'являються невідомо звідки. Потім ніби тліюча темна деревина і навіть землисті пачулі. Потім знову в ароматі з'являється якесь повітря та легкість за рахунок пудри. Неймовірний аромат, з ним ніби проживаєш кілька станів і назва йому відповідає. Ambre Gris від Paris Monte Carlo для пізньої осені. Він звучить ніби снігова куля, яку спустили з верхівки гори, тому що в процесі розкриття він набирає обертів, починає звучати гучніше і гучніше. А старт у нього достатньо тихий, дещо гіркуватий, потім набирає бальзамічних обертів впереміж з трояндою, з геранню. Потім приєднується шкіряний акорд, димність ладана та гарно підсолоджена ваніллю амбра. Черговий темний флакон з відповідною назвою «Нуар». Аромат, який створила Соня Констант для Тома Форда. І ініціали Т і Ф на флаконі. Приємний на дотик, ребристий флакон і надзвичайно приємне звучання. Глибокий, але ненав'язливий. Він прекрасно амортизується на шкірі, переповзає на одяг і постійно мене тішить та приємно хвилює своєю амброво-смолистою заколихуючою мелодією. І аромат ніби створює своєрідний захисний бар'єр, ніби непідступну броню. Дуже мені подобається, як він розкривається на моїй холодній шкірі, і він прямо асоціюється з осінньою порою. А 20-м ароматом моєї осінньої добірки буде аромат від Etat Libre d'Orange, новинка в моїй парфумерній колекції. Аромат, який я розпакую просто зараз.
одразу його нанесу на себе. Чудово. Я відчуваю одразу якусь свіжість, терпкість та гірчинку. Так, як я люблю. В першу чергу цей аромат приверну мою увагу своєю назвою. Повна назва Тільда Свінтон. І цей аромат присвячений акторці, яку я дуже поважаю. І також у парфумерній піраміді заявлена нота гарбуза. Я люблю овочеві ноти в парфумерії, і помідор, і моркву. І ось тепер перший гарбуз моїй парфумерній шафі. Він прямо асоціюється з осінньою порою, коли ми їмо гарбузяну кашу. І ласкаво прошу до моєї парфумерної шафи мій аромат з гарбузом. Таким я бачу свій парфумерний гардероб на осінь 2023 року. Діліться, будь ласка, в коментарях, чи поділяєте ви аромати на сезони. І ваша парфумерна осінь – це квіти, цитруси або, можливо, спеції та насичена амбра. А на сьогодні все. Дякую за вашу увагу і до скорих зустрічей. Бувайте!